Екс-президенту Киргизстану Алмазбеку Атамбаєву подовжили арешт ще на 2 місяці, до 26 жовтня. Про це повідомив його адвокат Сергій Слесарєв. Затримали колишнього главу держави 8 серпня на наступний день після невдалої спроби штурму його резиденції, під час якої загинув один силовик. Тоді Атамбаєву оголосили про підозру в корупції та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 26 серпня. Пізніше у Державному комітеті національної безпеки Киргизстану заявили, екс-президент нібито готував у республіці державний переворот. Якщо слідство доведе його провину у всіх злочинах, які йому зараз закидають, екс-лідеру Киргизстану може загрожувати довічне ув'язнення.